Купівля – це завжди ризиковано. Є вірогідність, що товар може бути неякісним або ж підробкою. А коли купуєш щось з БУ, ризик автоматично подвоюється. Проте платиш менше. На таку нехитру схему пішов і Костянтин Божок. Історію того, як чоловік придбав машину з пробігом, а згодом з'ясувалося, що вона стоїть під заставою в одному з українських банків, ми розповідали не раз. Коротко нагадаємо. Костянтин наприкінці березня цього року купив Hyundai Elantra. Придбав її на столичному авторинку. Щойно легковик запропонував один із перекупів. До того ж, за непогану ціну, чоловік вирішив, не гаючи часу, обрати машину. Звісно, що в першу чергу перевірив документи на автомобіль в МРЕВ. І все було в порядку. Та вже за кілька місяців серед ночі у двері Костянтина подзвонив сусід і сказав, приїхала поліція і машину вантажать на евакуатор. Була четверта ранку, спросоння чоловік не знав, як реагувати на слова поліцейських. Нам надійшла інформація, що ця машина в угоні. Та тільки от абсурд. Власник автівки стояв перед їхніми очима. Ще й з усіма документами на своє авто. До того ж, самі поліцейські начебто по базі перевірили, що машина дійсно належить Костянтину. Втім, якби чоловік не сперечався, Hyundai таки погрузили на евакуатор і забрали на штрафмайданчик. Як так? На яких підставах? І чому забрали машину? Чоловікові правоохоронці не показали жодних документів на вилучення машини або ж рішення суду. То якщо не було ніяких документів, безумовно, це є протиправно. Особливо, якщо до автомобіля підійшов власник, який показав своє право власності, підтвердив свою особу і показав, що він якби не оголошував транспортний засіб у розшук. Тому, безумовно, це є протиправно. Щойно ми дізналися про такі дії київських поліцейських, одразу вирішили розібратися, чим все це зумовлено. Відправили інформаційний запит в поліцію. Просимо вас призначити службову перевірку правомірності дій ваших підлеглих. Про результат службової перевірки просимо вас проінформувати нашу редакцію в найкоротший термін. Проте ні в найкоротший, ні в максимальний термін з поліції нам не відповіли. Кілька разів нам доводилося дзвонити, нагадувати, уточнювати, як і чи взагалі відбувається розслідування по факту справи. Однак чули лише самі обіцянки, а минуло вже більше місяця. Мають нам прислати, проводять там все. Єдине, що я просила, щоб з вами зв'язалися, що вони там по термінах не встигають. І, мабуть, я так розумію, раз мені дзвонити, що не зв'язувалися. Ні, не зв'язувалися. І справді з нами ніхто не зв'язався. Тож, щоб нагадати поліції ще раз про неприпустимий інцидент і таки змусити відповісти на наші питання, пишемо інформаційний запит вже повторно. Можливо, цього разу справа таки зрушить з місця. Втім, варто наголосити, Костянтину Божку згодом вдалося забрати автівку. Через суд на час слідства машину дали йому на поруки. Однак право на законно придбаний автомобіль він ще повинен довести.